Обговорення медреформи відбувається у напівпорожній залі парламенту. Один із нечисельних присутніх, Сергій Соболєв з «Батьківщини», запевняє, реформа від уряду не призведе до перепрофілювання медзакладів. Просто відповідати за закриття лікарень буде місцева влада, а не центральна. Втім, медреформа нині ніби відсунута на другий план. Вся увага на трьох вимогах так званої великої реформи. Соболєв каже, провести її за пару днів не вийде фізично. І винна у цьому проурядова більшість. Більшість фактично обклала себе регулятивними речами, які не дозволяють нам в кінцевому варіанті не ухвалити жодної з трьох вимог. Ви розумієте чудово, недоторканність лише перше читання і направлення в Конституційний суд, далі після цього півроку процедура. Закони про вибори 5, і я думаю, що жоден із них не буде прийнятий за основу, в тому числі і варіант «Батьківщини». А те, що стосується антикорупційного суду, навіть не існує в природі цього законопроекту від президента. Вчора, щойно звернулися до парламентарів, давайте створювати робочу групу. Соболєвим не згоден представник проурядової більшості Олег Барна. Каже, у затягуванні рішення винні самі опозиціонери, бо вимагають прийняти закон, проекту якого немає. Антикорупційного суду є поданий, але він потребує допрацювання на підставі негативних висновків Венеціанської комісії. І політичні лідери, які ініціювали цю акцію, які ратують за законопроект, тому цинічно виглядає, коли вони під силою ультиматуму заставляли внести порядок денний недопрацьований законопроект свідомо. Це нонсенс. Ініціатор протестів депутат Мустафа Найєм каже, із створенням антикорупційного суду можна трохи почекати. Проголосовано має бути зняття недоторканності, проголосовані мають бути всі закони про вибори, тобто розглянуті, і має бути внесено на Верховну Раду, на розгляд Верховної Ради закон про антикорупційний суд. Ми розуміємо, що не всі ці вимоги можливо виконувані там в день, в два. Ми тут не намагаємося якось ситуацію загнати в якийсь кут. Найєм, який є членом фракції БПП, чекає від президента хоча б демонстрації бажання прийняти закон. Мовляв, тоді конфлікт буде вичерпано. А от мешканці наметового містечка під стінами Верховної Ради хочуть всього і одразу. Зараз і ще трохи зверху. Скільки часу ми будемо перебувати, залежить в першу чергу від влади. Поставлені три чіткі вимоги. Очевидно, що завтра Верховна Рада має їх проголосувати. Якщо буде на це політична воля, ви знаєте, у нас і бюджети приймаються за одну ніч, за пару годин. До перемоги. Поки вони не виконують те, що народ требує. А їм сказали, недоторканність, як вона там називається. Та, оце ж, що вони собі зарплати попіднімали, це все скасувати. І вкинути долар до тої одиниці, якій вони прийшли. Володимир Задрака, Євген Степанов. Новини телерадіокомпанії «Чорноморська».